Український фестиваль в Сакраменто разом до свободи. В суботу, 20 серпня. Спеціальні гості Тоня Матвієнко. Я покохала тебе восени. Арсен Мірзоян. Мальовані квіти. Михайло Саакашвілі. На вулицях наступять радикальні реформи. Посол України в США Валерій Чалий. Україна – суверенна держава. Україна зазнала атаки. Надія Савченко. Я хочу літати. Я б хотіла літати. Єпископ ХВЄ України Михайло Паночко. Обніміться, брати мої. Прошу вас, благаю. Телеведуча П'ятого каналу Тетяна Даниленко. Я Тетяна Даниленко. Це час підсумки тижня. Американські політики. I support the Ukraine and the Ukrainians. Хор Славік Хорал. Артисти, ремісники. Широкий вибір страв української кухні. Вишиванки, сувеніри. Фешн-шоу українських нарядів. Великий концерт. Разом до свободи. Спільна молитва за мир в Україні. 20 серпня з 11 ранку. Гібсон Ренч. Парк. Ведучі програми Ірина Еліс та Влад Скотс. Більше інформації на сайті uafair.com.